Закарпатські паломники нещодавно побували у найсвятіших місцях Італії. Поїздку приурочили до 30-річчя виходу Української греко-католицької церкви із-під Пілля. Ми тут є в цьому місці, в найбільшому храмі, який є присвячений Пресвятій Богородиці Санта Марія Маджора. І вечором в місті з нашими владиками Міланом і Нілом, і, звичайно, могли відправляти службу Божу і всіма нашими паломниками, які сьогодні приїхали для того, щоб відзначити 30-річчя виходу із-під Пілля нашої Мукачівської греко-католицької єпархії. Це дійсно чудо, це Божа благодать, і ми раді, що можемо тут, у цьому місці, святкувати цю подію. Санта Марія Маджоре – одна з чотирьох головних базилік Рима, у якій 1150 років тому відбулася визначна подія, яка знаменувала нову епоху в історії Христової церкви у Європі. В цьому храмі в 868 році на Різдво папа Адріан II поклав книги, які принесли святі Кирилі Методії, ту якраз і ухвалив старослов'янську літургію. Під час поїздки до Італії паломникам із Закарпаття вдалося потрапити на аудієнцію до папи Римського. Радію, що зустрічаю вас біля гробу святого Петра та прагну разом з вами дякувати нескінченно доброму Господу, який своєю могутньою рукою визволив вашу церкву з довготривалих утисків, спричинених радянським режимом. Мукачівська церква є матір'ю багатьох мучеників, які власною кров'ю засвідчили вірність Христові, католицькій церкві та єпископові Риму. Окремо згадуючи про блаженного священномученика Теодора Ромжу, який у найтемніші моменти вашої історії зумів з євангельською мудрістю і невтомною відвагою провадити Божий люд за прикладом Христа доброго пастиря, аж до віддання власного життя за овець. Хочу також згадати ваших предків, дідусів та бабусь, батьків та матерів, які у потаємності своїх домівок і часто під спостереженням ворожого режиму, ризикуючи власною свободою та життям, передали науку Христової правди та подали красномовне свідчення міцної, живої та католицької віри майбутнім поколінням, представниками яких є ви. Дорогі брати і сестри Христі, це велика подія, що ми могли здійснити це паломництво. Коли священники запропонували у вересні, я так собі сказав, а може 500 людей збереться. Коли було вже понад 900, отець Августин вже злякався, каже, як будемо управляти. Тут на цьому місці, яке вважається серцем християнського католицького світу, де ми могли вислухати ті слова визнання нашої церкви, нашої Мукачівської епархії, всім тим, які страждали. І папа назвав нас спадкоємцями, тих, які за віру страждали. Може, є тут ще хтось з тих, які були в підпілі. Після зустрічі із Святішим Отцем при катедральному престолі базиліки розпочалася божественна літургія. До паломників із Закарпаття приєднався також владика Іриней Білик, канонік згаданої папської базиліки. Закарпатські вірники надихнулись такою поїздкою і радіють, що мали змогу побувати та помолитись у найсвятіших місцях Італії і у такий особливий спосіб відзначити 30-ту річницю виходу греко-католицької церкви із-під Пілля. Я особисто багато часу з 90-х років, буквально з 91-го року, займався тим, щоб відновити діяльність Івановецької греко-католицької громади. На сьогоднішній день ми маємо прекрасну церкву, відремонтовану, облагороджену, утеплену. Мрія кожного християнина, католика побувати в Римі. Цьогорічна поїздка знаменувалася тим, що це не просто поїздка, а свято велике, поїздка присвячена 30-річчю виходу нашої церкви з-під Пілля. Я все життя мріяв попасти в Рим, і тим більше на площу Святого Петра. Дякуючи отцю Володимиру Продану, який запропонував мені таку гарну поїздку. Дякуємо за цю можливість Господу Богу, нашим організаторам, єпархії, всім, хто долучився до того, аби відбулася ця поїздка, щоб ми дійсно, як та жива церква, спільнота віруючих, спільно могли помолитися у святинях Італії, у Римі, у Ватикані і
виразити свою вдячність Господу Богу за цю свободу, за час, коли ми можемо вільно Його визнавати, не ховатися по хатах, як це було у підпіллі. Від такої поїздки у захваті навіть наймолодші закарпатські паломники. Варто зауважити, що навіть у своєму юному віці вони вже усвідомлюють усю важливість зустрічі із Папою Римським. Було дуже гарно. Папа нас поблагословив. Я приїхав святкувати свято 30 років виходу з підпілля нашої церкви. Я приїхав поздоровляти Папу Рим, привітати Папу Римського. І я дуже люблю свою єпархію. Я приїхав сюди побачити Рим, Колізея і Папу Римського. Ну і більшість того, що я згадав, я вже побачив. В 5 ранку ми вирушили до Риму на службу до Папи Римського. Я його побачив зблизька, але не міг доторкнутися. І я дуже радий, що приїхав сюди і дякую Богу, що я потрапив у таке чудове місто. Посприяв у організації паломницької поїздки для вірян та священників, зокрема з Тячівщини та Рахівщини, народний депутат України Василь Петьовка.